Весна прийшла, погляньте, як Чернігів розквітає, і сонце в вікна стукає, і лід на Десні тане. Ми з вами поруч були в дні найважчі і холодні, та хочеться про світле говорити нам сьогодні. Великдень – це коли стає на серці тихо й ясно, коли ми віримо, що все було в житті немарно. Нехай святиться Пасха у кожній вашій хаті. Будьте здорові, щасливі і на добро багаті. Дякуємо тим, хто береже наш спокій і кордони, щоб в мирі розливалися чернігівські передзвони. Ми далі будемо працювати, лагодити і гріти, бо в нашому місті мають всміхатися діти. Хай Бог дає енергію, а ми дамо тепла, аби біда від кожного порогу відійшла. Зі святом, Чернігови, з Великоднем, рідні люди, хай світло перемоги з нами завжди буде.